Вітаю усіх, хто зараз з нами. На останній сесії обласної ради депутати проголосували за звернення обласної спілки учасників АТО до уряду України, до президента України стосовно безкоштовного проїзду для учасників АТО. Чому виникла необхідність у такому зверненні, ми сьогодні поговоримо з гостями студії. Громадською діячкою, заступницею голови Тернопільської обласної спілки учасників АТО Катериною Бойко і учасником АТО добровольцем Миколою Озироком. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Ми почнемо із відео, а потім продовжимо розмову. Прошу підтримати. За 50 рішення прийнято. Від нашої організації пролунало звернення і шлях пропозиції, і розроблені були пропозиції, як це вирішити. А саме, що держава або обласний бюджет повинен розрахувати механізм співфінансування місцевих органів влади, адміністрації, ОТГ, де сформовані, щодо компенсації по факту переїзду кожного пільгової категорії, а саме говоримо про учасника бойових дій, про учасника АТО. Це була основна вимога, і це зніме одразу всю напругу між перевізником і між атовцем. Атовець буде безкоштовно пересуватися областю і відповідно користувати своєю пільгою, і він це заслуговує, ми розуміємо. А держава розробить, тобто область, адміністрація, обласна влада розробить механізми, як зробити так, компенсувати, щоб йому це проходило абсолютно забезпечено як державою. І сьогодні ми ініціювали на минулій сесії створення відповідної робочої групи, котра би вислухала всі громадські організації, в тому числі наші пропозиції, як врегулювати це питання. Є висновок робочої групи, де враховані всі наші пропозиції, і відповідно на сьогоднішній день проголосовано одноголосно, підтримано наші всі вимоги. Відповідно на сьогоднішній день ми надіємось, і ми будемо далі це вимагати, щоб учасник бойових дій або учасник АТО користувався безкоштовним переїздом, і більше ніяких до нього не було питань або конфліктних ситуацій. Микола, от до вас запитання. Ви сьогодні добиралися на програму із Підгаєць, так? Ви платили за проїзд? Ні, я беру квиток по тому учасника бойових дій по свідченню. А чи були колись випадки, коли ви, скажімо, десь не з автостанції доїжджали, десь добиралися? Яка була реакція водіїв? Тут проблема завжди. Водії не задоволені тим. Тобто вони беруть, але вони цим не задоволені. Міміка страшна, то ще до вечора буде ще за 100 атовців, мені вже надоїли. Ну, там. Тобто реакція така. Проблема у нас. Катерино, виникла така необхідність, мабуть, чому виникла така необхідність, вже можна зрозуміти зі слів Миколи, чому вона виникла. І все-таки ще які причини, що все-таки це піднімали на сесію обласної ради, це питання? Ну, скажу так, що пільга на безкоштовний проїзд для учасників бойових дій, а також для інвалідів війни, встановлені статтями 12 і 13 Закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Але в березні 2018 року вийшла постанова Кабінету міністрів за номером 197, яка передбачає монетизацію пільг у готівковій формі. От в мене є в руках розпорядження голови обласної державної адміністрації Степана Барни, де встановлено для Тернопільської області на рівні 100 гривень. Це приблизно 30 поїздок на місяць. Так. Неважко порахувати, що це близько 1200 на рік. Якщо ми беремо навіть Миколи поїздку, 65 гривень з Підгайців, це поїздка до Тернополя і все. І все. Вже назад так. Не буде чим вертатися. Скажіть, оцих 100 гривень, це хто встановлює? Це на місці? Це на місцях, але ця постанова, вона носить рекомендаційний характер. Тому наші представники вирішили поїхати на загальноукраїнські збори спілок учасників АТО, і де відповідно було погоджене одне єдине звернення для всіх обласних рад, із яким спілки АТО вийшли на сесію обласних рад. І наша область одна з самих крайніх, яка все-таки дотиснула, можна сказати, це питання. Ну, з другої спроби, з першої нам не вдалось. Відповідно, чому? Тому що
Зараз, користуючись незнанням законів водіями і перевізниками, в нас виникають проблеми, в нас виникають прецеденти, коли за останній тиждень два рази були випадки прикрі, коли водії брали з учасників бойових дій гроші. Відповідно, хлопці потім звертались до нас, ми зустрічалися в управлінні транспорту, інфраструктури, адміністрації, спілкувалися з ними, вони вибачалися і повертали гроші. Ну, тобто незнання... Повертали гроші хто? Водії? Водії повертають чи управління гроші. Ми робили так, щоб вони з ними зв'язувались, вибачалися особисто перед учасником бойових дій, з яких взяли гроші, і відповідно повернули ті гроші, тому що справедливість має бути. У нас пільги як були до винесення постанови, так вони й залишились завдяки рішенню обласної ради від 9 серпня. Ці пільги залишені в такій формі безготівкові, як вони були до того. Давайте подивимося, що кажуть про це в департаменті соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Пан Вадим Боярський коментував сьогодні ці речі. Будь ласка. В єдиному державному автоматизованому реєстрі осіб, які мають право на пільги, в Тернопільській області перебуває 254 тисячі громадян пільгових категорій. Якщо говорити про Закон України про статус ветеранів війни, то таких громадян перебуває 37 422 особи. З них учасників бойових дій антитерористичної операції, які користуються пільгами, в цьому реєстрі перебуває 5 293 особи. Якщо ми говоримо про пільгу на пільговий проїзд, то відповідно до статті 91 бюджетного кодексу України з 2016 року передбачено, що компенсація перевізникам за пільгове перевезення пасажирів відбувається за рахунок коштів місцевих бюджетів. Разом з тим, Кабінетом міністрів було прийнято постанову в березні 2018 року, які встановили мінімальні норми для проведення монетизації пільг. Тобто орган місцевого самоврядування за своїм рішенням і за своїм вибором має вирішити, чи компенсовувати відшкодування перевізнику, чи може скористатися цими постановами і оплачувати монетизовану пільгу на руки пільговикам. Визначено на рівні Тернопільської області, відповідно до цієї постанови проведені розрахунки, взяті середня вартість по маршрутах області і мінімальна, за яку не можна опускатися нижче, це 100 гривень в місяць. Органи місцевого самоврядування мають право встановлювати 200, 300, 400, тобто це мінімальна, за яку прийнята мінімальна норма. Друге, ще раз хочу наголосити, що органи місцевого самоврядування самі вирішують, і місцеві державні адміністрації, міста обласного значення, об'єднані територіальні громади самі вирішують, чи користатися монетизацією, чи відшкодовувати, так як було раніше, пільги перевізнику, відшкодовувати збитки за понесені пільгові перевезення. Хочу наголосити також, що закони України, відповідно до яких надаються пільги на безкоштовний проїзд, ніхто не відміняв, і вони обов'язкові для виконання на всій території України. Разом з тим хочу сказати, що на останній сесії обласної ради депутати, скажімо, негативно оцінили ці постанови щодо монетизації надання пільг і прийняли звернення до центральних органів влади щодо повернення відшкодування пільг на проїзд за кошти державного бюджету, як було це до 2016 року. От бачите, закон України, як сказав Вадим Андрійович, ніхто не відміняв, але звернення довелось приймати. Давайте трошки детальніше, що у цьому зверненні? От я в руках тримаю це звернення. Це є звернення до голови обласної ради і голови обласної адміністрації, де ми наполягаємо на тому, спілка наполягає на тому, щоб все-таки
ігнорувати, можна сказати, не відмінити, тому що обласна рада не може відмінити постанову Кабінету міністрів, ігнорувати цю постанову і відповідно керуватися законами України, які в ієрархії законодавства стоять значно вище, ніж постанови Кабінету міністрів. І відповідно другим пунктом ми просили, все-таки дослухалися, дуже вдячна депутатам обласної ради, що вони все-таки дослухались до нас і прийняли звернення до Кабінету міністрів президента України про те, щоб відкликати цю постанову, як таку, що суперечить законодавству України. От. Ну і відповідно, наші вимоги задоволені, але хочу зазначити, що проблема не знята, тому що питаннями пільгових перевезень учасників бойових дій конкретно ми займаємося вже з серпня 2017 року, тому що питання час від часу виникають, проблеми виникають. І в серпні 2017 року вперше відбувся круглий стіл, в якому ми брали участь по питаннях перевезення саме учасників бойових дій. І нам стало відомо, і за рік часу ситуація не змінилася, що не всі громади, зараз ви знаєте, що є реформа децентралізації, не всі громади відшкодовують власне перевізникам вартість перевезення своїх пільговиків. Тобто є такі громади, наприклад, Тернопіль, Тернопільський район, деякі там Шумський район відшкодовують в повному обсязі чи частково перевезення своїх пільговиків. Деякі громади абсолютно ні копійки не закладають на це. І це питання досі висить, і воно не зняте. І зараз ми вже більше місяця говоримо про те, що нам треба зустрітися з головами громад, з головами районів, з перевізниками за участі керівників адміністрації обласної ради і все-таки вирішити це питання, щоб все-таки перевізники не несли збитки і більш... Ну, мали більше бажання перевозити. Десь вже в ближчому часі запланована така зустріч? Я знаю, що ця зустріч мала бути до кінця цього тижня, але маємо сьогодні четвер. Ще досі я не повідомлена про цю зустріч. Я думаю, вона відбудеться на наступному тижні. Ще таке уточнити хочу. Йдеться тільки про учасників АТО чи учасників бойових дій? Йдеться про учасників бойових дій, учасників АТО та добровольців. Ми не говоримо за такі категорії, як інваліди, пенсіонери, тому що... Тобто афганців, воїнів-афганців це теж стосується? Так, це стосується, але наскільки я володію інформацією, що вони зверталися ще раніше, як тільки вийшла ця постанова Кабінету міністрів, вони збиралися, їздили в Київ і ніби зустрічалися з представниками Кабінету міністрів і мали узгодити це питання. Тобто вони якось окремо вирішують. Тут ми йдемо тільки по учасниках АТО і бойових дій, власне, за період. Власне, проблема виникає через те, що грошей завжди не вистачає. Скільки на сьогоднішній день закладено коштів для перевезення пільгових категорій населення? Ми зараз знову послухаємо Вадима Боярського. На сьогоднішній день по Тернопільській області закладено коштів місцевих бюджетів для відшкодування перевізників, для перевізникам близько 39 мільйонів гривень по всій області. Звичайно, це не покриє всі відшкодування і не покриває всі відшкодування. Наприклад, відшкодування з державного бюджету найбільше було у 2015 році, це близько 50 мільйонів гривень. Близько 50 мільйонів гривень. Зараз місцеві бюджети, включно з містом Тернополем, переважна більшість цих коштів – це місто Тернопіль, це 39 мільйонів гривень. Звичайно, це мала сума і вона не покриває, тому що право на пільговий приїзд нас мають право 200 тисяч громадян, тобто в тому числі пенсіонери за віком, і мають право на пільговий приїзд. Тому ця цифра є маленька. І питання кожного зараз місцевої ради щодо місцевого органу місцевого самоврядування районної державної адміністрації, щоб забезпечити, скажімо, провести діалог з пільговими категоріями населення. І є завдання голови обласної державної адміністрації Степана Степановича Барни щодо того, щоб всі районні державні адміністрації, об'єднані територіальні громади провели круглі столи, наради спільно з пільговими категоріями населення, які мають право на проїзд, зокрема з учасниками бойових дій антитерористичної операції. Працювала робоча група при обласній раді щодо даного питання. І на сьогоднішній день також є прохання і доручення голови обласної державної адміністрації, що передбачення відповідних коштів. Ми розуміємо, що коштів не вистачає, можливо, в бюджеті є багато напрямків, які використовуються, але разом з цим треба звертати увагу і на цей напрямок.
Микола, от ви як людина, яка воювала, як ви бачите, що було б для вас краще? Як ви бачите вирішення цієї проблеми? А нащо держава давала ті УБД? Вони дали 330 тисяч УБД. Чимось вони думали головами чи чим думали? А тепер просто нас принижують. Стравлюють з перевізниками. Приниження йде. І йде як таке, щоб ніхто не хотів воювати за свою державу. Просто. Нащо йти туди, як то учасник бойових дій, зараз він вже ніщо. Просто ніщо. Якщо дають 100 гривень за якийсь, як я можу за 100 гривень їхати, де мені треба? Не знаю, вже того не можу зрозуміти. Катя, ну є такі громади, які покривають цю різницю перевізникам, так? Є так, такі є в області. Такі громади. Є, але, на жаль, не всі. Зараз я не володію конкретно, не маю зріз по кожній громаді. Я думаю, ми на круглий стіл підготуємо цю інформацію і будемо мати відповідні суми. Знаю, що Тернопіль район повністю забезпечує, тим більше в нас електротранспорт повністю у нас йде, як казав Вадим Андрійович, 39 мільйонів. І цього, слава Богу, вистачає. Я розумію, що деякі громади, можливо, не мають грошей, вони ледве тянуть інші статті видатків, але, знов ж таки, не так багато тих пільговиків, розумієте, в нас 2-3 може бути на громаду пільговика, і голова громади може з премії власної взяти тих пару, ну, тих 500-600 гривень місяць і просто відірвати і закласти на перевезення пільговиків. Власне, це не є великі суми. Ну, йдеться, скажімо, ну, в місті це, як на мене, питання вирішено в Тернополі. Так. Йдеться в основному про міжрайонні, скажімо, перевезення. От, наприклад, з району до Тернополя. Ну, якщо, наприклад, ще й людина працює, то тут взагалі ну, проблема, як на мене, досить така вагома. Якщо людина кожен день, скажімо, треба добратися на роботу до Тернополя і чи в якесь село біля міста, чи, скажімо, в районний центр, тоді взагалі я ну, просто не бачу вирішення цього. Як ну, це заради буде? Справедливості я хочу сказати, що не всі учасники бойових дій, учасники АТО користуються цією пільгою на безкоштовний проїзд. Так, є такі, які можуть собі дозволити, вони витягують і оплачують за себе за проїзд. Є такі, які користуються власним автотранспортом і вони не їздять безкоштовно. От, але ви маєте якусь приблизну цифру взагалі за на нинішній день, скільки таких людей мали би користуватися і скільки користуються? Ну, важко сказати, тому що, ви знаєте, різні випадки, і так само ви правильно зазначили, є люди, які їздять на роботу, але є такі люди, які ну, не працюють, інваліди війни, зокрема, вони члени сімей загиблих, вони не користуються, розумієте? Вони, це єдина можливість в них взагалі добратися до місця призначення, тим більше деякі учасники бойових дій, особливо ті, що перебувають на лікуванні, їм треба і обстеження пройти, їм треба добратися до лікувального закладу, і посвідчення учасника бойових дій чи інваліда війни – це єдине, що вони можуть скористатися. Тому що чи цікавилися ви, як ця проблема вирішується в інших областях, можливо, більш заможних? Ну, скажу так, щодо звернення по монетизації, всі області, всі спілки учасників АТО обласні, з якими ми спілкувалися, всі так само однозначно висловились проти монетизації. Проти монетизації. І наша область, я повторюсь, є однією з останніх, хто прийняв це рішення про відміну монетизації. Перед останньою була Львівська область. Скажу так само, ну, нічого нового, всі так само борються з тим, так само є проблеми, власне, які полягають у відмові водія чи перевізника брати учасника бойових дій. Ви знаєте, є соціальні мережі, є Фейсбук, і час від часу воно вспливає з фотографією і, відповідно, з описом. Хочу також зазначити, що в нас в області є більше сотні учасників АТО-добровольців, яким надано пільги в межах області. Ну, з ними також, вони прирівняні в пільгах до учасників бойових дій, але час від часу бувають також проблеми, проводимо якусь таку роз'яснювальну роботу з перевізниками, з водіями. Ну, тут, як на мене, ще велике значення має і людський фактор. Так, безперечно. Бо є перевізник, який бере людину, а є, який вимагає дуже багато різних документів, і в результаті все-таки не бере безкоштовно. Не ну, хочу. Я хочу сказати, Лариса, от буквально вчора ми в управлінні транспорту зустрічалися з перевізником, водій не зміг прийти. Він каже, в мене, каже, от на цьому маршруті, власне, є якраз їх тільки два, тих учасника бойових дій. Каже, я їх знаю, каже, ніколи не виникало проблеми, а от то, каже, щось попутав, каже. Ви розумієте, вони ж переважно знають, тому що хлопці їздять, якщо добираються там з району в Тернопіль, переважно водії знають, бо вони кожен день з ними їздять.
Ми сьогодні говорили з паном Вадимом, що ще є одне вирішення проблеми. На жаль, ми не змогли зустрітися з Володимиром Шашкіним, начальником управління транспорту. Він з певних причин не захотів з нами говорити, казав, що він ще не знає, як вирішити цю проблему. Хоча знаю, що ходять такі розмови, що, можливо, коли будуть укладати перевізники контракти на перевезення, то оцей пункт про безкоштовне перевезення можна буде писати. Чи зараз вже він вписаний? Ви маєте таку інформацію? Ну, повторюся, ми вже рік часу займаємося питанням пільгового перевезення учасників бойових дій. І, зокрема, починаючи з жовтня місяця, ми ввели представника спілки учасників АТО в комісію по розподілу маршрутів між перевізниками. І коли відбувався останній конкурс, це приблизно був листопад-грудень 2017 року, ми наголошували на тому, що однією з основних підстав надання маршруту перевізнику буде перевезення пільговиків, зокрема учасників бойових дій. І включили цей пункт? Обов'язково, так. І зараз у 22 серпня буде знов конкурс, і ми будемо знову на цьому наголошувати. А був хоч один випадок, що забрали, скажімо, ліцензію в перевізника через те, що він не взяв учасника АТО чи якось іншої пільгової категорії населення? Чи не було такого? Поки що не було. Був прецедент, коли стояло питання про звільнення водія, але водій, відчувши, що під ним земля горить, він вибачився, і це було по жителю Лановецького району, онкохворому, який повертався з лікування. І, наскільки мені відомо, вони там уклали мирову угоду. Просто водії відчувають, що будуть санкції, тому вони стараються якось помиритися, щоб не доводити ні до звільнення з роботи, ні тим більше до позбавлення ліцензії перевізника. Зрозуміло. Катю, ваші дії надалі. От, скажімо, звернення є. Воно пішло, мусять на нього зреагувати. Скажімо, якщо це буде якось затягуватися в часі, ще якісь там різні будуть перепони, що, як будете діяти далі? Ну, хотілося б діяти в рамках чинного законодавства, відповідно, проводити якусь роз'яснювальну роботу. Ми з Володимиром Анатолійовичем Шашкіним говорили, що ви також проводите роз'яснювальну роботу. Зокрема, вчора зняли ксерокопії, більше десятка ксерокопій цього рішення обласної ради, попросили довести до відома. Роздати перевізникам? Так, наклейки навіть. Ми просили, щоб вони зробили наклейки в салоні автомобіля, щоб хлопці, які заходять в салон, щоб вони знали, що вони мають. Незважаючи від кількості їх. Без двоє, троє, десять, все одно він мусить взяти бойові дії безкоштовно, без обмеження по кількості. Щодо всеукраїнського рівня, якщо наші вимоги не будуть почуті, мені б цього не хотілося, але хлопці будуть збиратися під Кабінетом міністрів і будуть доводити свої вимоги безпосередньо до членів Кабінету міністрів. Що ж, зрозуміло. Я вам дякую за розмову, за участь у цій програмі. Нагадаю, ми говорили про безкоштовне перевезення учасників АТО і добровольців. Гостями студії були учасник АТО, доброволець Микола Озарук і громадська діячка Катерина Бойко. Програму вела Лариса Михальська. До побачення. Дякую.